Прошли новогодние праздники, и буквально в четверг к обеду стало понятно. Словачане оплачивают за тепло в последние месяцы прошлого года только в размере 65%. Да еще, надеюсь, вы помните, у нас есть определенный процент регулярных неплательщиков. И получается, что главное условие минимальной оплаты за газ не должно быть ниже 90% в Славутиче не выполнено. А это главное и необходимое условие для рассмотрения поставки газа за январь для Славутичской котельни. Что же делать дальше? С таким вопросом мы обратились к городским властям. Перш за все, я хотів би почати з позитиву, наскільки це можливо, скористатись нагодою, привітати всіх славутичан з новорічними святами, з Новим роком, Різдвом Христовим, побажати всій славутицькій громаді миру, взаємопорозуміння, злагоди, процвітання. В кожному помешканні затишку. Хай здійсняться всі найбільш бажані мрії, сподівання кожного славутичанина в цьому році. Власне, на цьому хотілося би завершити, але та ситуація, яка склалась з розрахунками нашого комунального підприємства за природний газ, спожитий для виробництва теплової енергії для кожного помешкання в Славутичі, вона змушує говорити про менш приємні речі. Дійсно, ми на січень не маємо підтверджених номінацій на споживання природного газу від НАК «Нафтогазу України». І підприємство на сьогодні не в змозі розрахуватись за спожитий природний газ наприкінці 2017 року. Міський голова зустрічався з керівництвом «Нафтогазу», але, на жаль, ніякі переконання щодо якоїсь винятковості міста Славутича, аргументів про важливість тієї місії, яку виконує Славутич для держави по безпечному виведенню Чорнобильської АЕС з експлуатації, що дуже багато людей працює в важких умовах, вони не сприймаються, і єдина вимога – гроші за спожитий природний газ. Одна із причин, по якій не може підприємство розрахуватись за спожитий природний газ, це є заборгованість споживачів за спожиті послуги. Лише за листопад місяць ця сума складає 2,5 мільйони гривень. Це лише за теплову енергію і підігрів води для гарячого водопостачання. Загальна ж сума заборгованості споживачів в місті Славутича по категорії населення становить більше 19 мільйонів гривень. Це за всі попередні роки і в тому числі лише за осінньо-зимовий період 2016-2017 років ми маємо приріст заборгованості населення 6,5 мільйонів гривень. На сьогодні підприємство включене до реєстру підприємств, які приймають участь в процедурі врегулювання заборгованості підприємств-боржників. Воно включене до загальнодержавного реєстру. Відпрацьовуються угоди з НАК «Нафтогазом України» про розстрочення цієї заборгованості, яка є у підприємства, на 60 місяців. Крім того, ще в 2016 році підприємство уклало угоду із НАК «Нафтогаз України» про реструктуризацію заборгованості і погоджений графік відповідний. По цьому графіку підприємство сплачує щомісяця 1 729 000 в рахунок погашення боргів за попередні періоди. Але, на жаль, через заборгованість населення підприємство само в тих умовах, які є сьогодні, не спроможне розрахуватись за спожитий природний газ. Я хотів би звернутись до всіх славутичан з цього приводу і з проханням, перш за все, оскільки сьогодні існує реальна загроза на припинення
постачання природного газу до центральної міської котельні. І на превеликий жаль, ми маємо приклади, сумні приклади в Україні. Це і Сміла, і Шепетівка, коли ми знаємо, і сьогодні громади мають проблеми із централізованим теплопостачанням, частина об'єктів і сьогодні залишаються без опалення. Звісно, що це нас ніяк не може заспокоїти, що комусь гірше, ніж нам, але сьогодні від наших колективних дій залежить комфорт в січні і в лютому місяці. І тому в мене прохання, перш за все, звісно, що до тих, хто в повній мірі не виконав свої обов'язки споживача і не розрахувався за спожиті житлово-комунальні послуги, має заборгованість, прохання сплатити цю заборгованість. І, звісно, до сумлінних платників за житлово-комунальні послуги прохання при отриманні квитанції невідкладно сплатити по цим квитанціям. Звісно, що цей період осінньо-зимовий, він є важким для кожної родини, оскільки збільшується фінансове навантаження з урахуванням того, що вартість послуг, особливо послуг по опаленню, вона є досить суттєвою сьогодні. Перш за все, через високу вартість енергоносіїв, тому що в тому тарифі на теплову енергію 80% – це енергоносії, природний газ і електроенергія. Звісно, що постачальники цих енергоносіїв вимагають сплати за спожиті обсяги від комунального підприємства. Хорошо, у нас есть вот так называемые 5-10%, которые регулярно не платят. Может быть, с ними что-то жестко делать, чтобы мы не попали? Так, я хотел бы сказать, что работа ця проводится с боржниками. На сьогодні до суду подано 1500 позовів на суму біля 7,5 мільйонів гривень. Але, на жаль, результативність, в першу чергу, через роботу Державної виконавчої служби, дуже така незадовільна, не може задовольнити нас. З даного приводу міська рада направляла звернення до Міністерства юстиції, де звертала увагу на неприпустимість такої, ну, практично бездіяльності, яка несе за собою складності і для підприємств, виробників житлово-комунальних послуг, і для територіальних громад. Також після свят створені будуть оперативні групи з представників підприємств, виробників житлово-комунальних послуг, які будуть заходити, якщо можна так сказати, в гості до боржників і настійливо просити та й вимагати сплатити свої борги. Сроки які? В який час треба заплатити? Є термін, такий попередньо обговорений при зустрічі міського голови з керівництвом НАКу, це 20 січня. До 20 січня ми повинні сплатити за поточне споживання за попередні місяці, тобто це жовтня і по грудень.